міста Обухова присвоюється Барсукову Олексію Вікторовичу. Нагороду отримує дружина Олена. Олексій Вікторович Барсуков народився 2 листопада 1977 році у Гродненській області Республіки Білорусь. У дитинстві разом з родиною він приїхав до нашого міста Обухів. Олексій навчався в загальноосвітній школі номер 5. Тривалий час Олексій попрацював на підприємстві «Екмі» апаратником цехоприготування та фасування косметичної продукції. Маючи вдачу мужнього чоловіка, у 2015 році добровольцем пішов захищати східні рубежі нашої країни під час антитерористичної операції. Спочатку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну наш герой, не роздумуючи, став до лав Збройних сил України. За успішне виконання військових завдань був неодноразово нагороджений державними нагородами. Його останнім місцем військової служби був Лиманський напрямок. Велике фізичне навантаження, постійна небезпека під час бойових дій, тяжкі умови бою надалися в знаки та вплинули на здоров'я Олексія. Він був змушений пройти лікування, та на превеликий жаль, життя воїна раптово обірвалося 19 серпня 2024 року в Обухові.